Російський добровольчий корпус захопив у полон російських військових. У Білгородській області паніка та мародерство. У Шебекіному люди залишають свої квартири, намагаючись врятуватися від обстрілів армії РФ, яка працює по місту у пошуках добровольців з РДК та ЛСР. Пусті квартири та магазини грабують свої ж. Які регіони Росії будуть наступними для РДК та Легіону «Свобода Росії» – розбираємось у цьому відео. У РДК заявили, що взяли в полон трьох російських військових і готові обміняти їх на можливість зустрічі та переговорів із губернатором Білгородської області. Йому пропонують сьогодні зустрітись у храмі на честь православного свята Трійці. Я пропоную вам обміняти цих пленных всего-навсего на пару минут общения с вами в храме, без оружия и без солдат. Де знаходяться і куди збираються просуватися РДК, не повідомляли. А в Шебекіному тим часом панує мародерство та хаос. Що люди творять в Шебекіно? Збивають техніку, все. Все забирають, викладають, забирають, виносять все, абсолютно все виносять. Всі телефони, вітрини, все. Все почистую, забирають все, що можуть. Грабують квартири та торгові центри свої ж. Повибивали, прикиньте, вот эти ж мародери. Мужики, говорят, это тут охранники были, но сейчас ничего нету. Посмотрите, ребят, выбили дверь, пипец. Это люди наши уже, гляньте. Грабіж та розбої в Шебекіному буквально нікому зупинити. Когда присутствует мародерство, это говорит о том, что нету в городе абсолютно полное безвластие. То есть не работают силовые структуры, не работает местная власть, не осуществляется никакое управление. То есть это хаос. Мародерство, которое там присутствует, а говорят, что уже дошло там не просто до стиральных машин, там электроплит, ну, то, что мы видели, например, в российских, исполнении российской армии в Бучі и других городах. Там уже дело дошло до сервизов, то есть уже по мелочи начали вести. Ті, хто ще вчора в Шебекіному підтримував так звану СВО, сьогодні шоковані бойовими діями. І, звичайно ж, у всьому звинувачують українців. Але голос народу у Кремлі, схоже, не чують. У новинах все не покажуть. У нас там сьогодні з утра Шебекі, отрицальні місці стирають українці, обстріли дикі. Ужас. И где по новостям тишина, как будто Белгород, Шебекино, это уже не Россия. Такое отношение, вы вляпались в это дерьмо, и вы теперь, как заявил наш главкер, у нас большой человеческий ресурс. То есть, сука, то, что вы воровали столько лет, все, теперь вы будете мясо закрывать. Люди тікают, але выехать из места не так просто. С 3 часов утра. И до 7 не могли выехать, не могли головы поднять. Все страшно. Страшно и жестко. Не переживайте. Это выезжали. Осколки, правда, касательно по машине. Город очень сильно разбомблен. Мы выехали буквально с несколькими пакетами. Вот. І така ситуація, мабуть, у многих жителей. Але все ж таки про те, що міста Білгорощини знаходяться під щільним вогнем, вже заговорили і на федеральних каналах. Приховувати не вдається. Проте свою офіційну позицію Кремль не озвучує. Добровольців військові Росії називають бандитами. Это бандиты, мы не можем, это не ВСУшники. Не... А, то ж просто бандиты это зашли. Ситуація вокруг Шебекіна, вона... чем-то напоминает подводную лодку «Курск» в 2000 году, тогда фактически вся реальная информация со стороны власти российской по ситуации на субмарине замалчивалась, и в Москве предпочитали об этом просто не говорить из политических соображений. То же самое происходит и сейчас. Мы видим, что каких-то особых комментариев со стороны центральной российской власти из Кремля по поводу ситуации в Шебекино нету. Коментує обстріли та загибель мирних губернатор області. У новинах показують, як дітей вивозять на вимушений відпочинок до Калузької області та Воронежа. Погибли 2 человека, еще 2 получили ранения. Детей из приграничных районов отправляют отдыхать. На сегодня пункт времени размещения у нас находится более 4000 человек. Експерти кажуть, жителі прикордонних районів РФ ще кілька місяців тому були впевнені, що кордон захищений, а війна далеко і лише у їхніх смартфонах. Війна прийшла настільки глибоко і настільки нерегулюємо, що для
100% жителей, это казалось шоком. Теперь они живут в каком-то лагере, какой-то спортзал. Теперь я уже вижу, выселяют студентов одного из вузов в Белгороде из общежития, чтобы заселить их беженцами из вот этих прифронтовых уже регионов. Як повідомив начальник штабу РДК Олександр із позивним «Фортуна», російська армія не контролює районний центр Шебекіно, кидає в бій бронетехніку, застосовує авіацію, нарощуючи свої атаки. При цьому на території РФ російські солдати діють так само, як і в окупованих областях України, незважаючи на цивільне населення. А свої ж будуть утюжити без преувеличення, а все спішуть на українців, тому що то українці обстрілювали. Хоча були відео, там от, не знаю, там дівчина, і жінка розказувала, вони спрашують, хто бомбить, українці? Та ні, зі сторони Білгорода обстрілюють. Для того, щоб мінімізувати свої потери при от точечних заходах, да, там, вибиванні от цього РДК з кожного дому, у них проще уничтожить весь дом многоэтажный, девятиэтажный, трехэтажный, чем вот заходить и стрелять в каждую квартиру и там проверять. В РДК та легіоні і ресурсу немає, щоб утюжити міста. Добровольців не більше сотні, а залпових систем «Сонцепьок», з яких в тому числі обстрілюється населений пункт, у них на озброєнні просто немає. Денис Попович цитує слова депутата Держдуми РФ генерала-лейтенанта Андрія Гурульова. Он сразу сказав, що можна там їх не щадити. От российская артиллерия не щадит собственный город, заливает его полностью огнем, сносит его в ноль, я имею в виду Шебекино. К сожалению, город Шебекино сейчас повторяет судьбу Бахмута, повторяют судьбу Мариуполя и тех городов, которые точно таким же образом были снесены российской артиллерией в хлам. В Институте вивчення війни зазначили, що РДК та ЛСР і не намагалися серйозно контролювати територію Білгородської області Росії ні 1 червня, ні під час рейду 22 травня, незважаючи на їх заявлену мету – звільнення території Росії. Це підтверджують і експерти. Дійсно, ризикують як мінімум Білгородська та Брянська області, але мета – не захоплення території. Только появляется сообщение о том, там, зашли, снова зашли, там, другой регион. То есть я так понимаю, что не идет расчет на там, максимально дойти до Белгорода, например, до Брянска, до Курска. Зачем? Потому что это тонкая будет полоска, ее легко будет обрезать российскими военными. Вопрос стоит, чтобы зайти, взять какую-то прифронтовую территорию и держаться там максимальное количество времени, сковывая на себе все максимальное внимание со стороны российских военнослужащих. Российское командование прекрасно понимает, зачем это делать. Они знают, что здесь таким образом держит внимание российских войск, заставляют забрать их там, с южных регионов Украины, с оккупированных или с восточных, чтобы закрыть эти дырки. И там будут украинцы делать контрнаступление. Російські добровольці у Білгородській області не самі. Польський добровольчий корпус, що воює на боці України, заявив, що брав участь у проникненні в Білгородську область 22 травня. Тим часом начальник штабу РДК зазначив, що мешканцям території Білгородської області добровольці готові допомогти з наданням притулку на більш безпечній українській території. В Офісі президента України також заявили, що готові надати гуманітарні коридори для мешканців Білгородщини. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.